щось воно мені було підозріле, воно би явно ожило і мене хотіли зону забити. Кинезисом можно вытирать лезвие стропов и стрелять из них. Смотрите. Эта уловка пробила мне жизнь на 3 часа. Збережемося на цю. Камера уплотнения МУС-852 переведена в режим диагностики. Поршень пресса отключен. Только для уполномоченного персонала. Теперь можно войти в камеру. То я можу що тут? Політ і приземлення. Це що тут за... Він чого висить в повітрі? Ніби аптечку десь знайти. Силовий вузол, це хороша тема зараз. Не розумію, що це таке. Сюди приземлився. Хочу відкрити двері, ні? Ну так, там я був. Більше нікуди не можу дійти. Ти йоб тебе за ногу, що тут вічно від... Тихо, тихо. А, тут зона невагомості. Thank you.
Може, я щось не то включив. Можна то фігово робити? Херушки. Херушки. Закрито. Значить, я все зробив чи ні? Що я маю? Це зрозуміло. Чати цю Зайти, як вже в мене зараз будуть мої друзі. Мої срані друзі.
Снайперські заряди — це добре. Течка вивелася. Та яке? Майда. Це випадково. Кинув бомбу під себе. Я ту батарею вставити. Сюди? Ну давай. Дуже багато патронів на цій пушці. Це добра штучка. Закривайся. Це що за таракан? Ще тараканів не хватало. Так тут один. Це тварюки тут. Кредит, 700 кредитів, давай забери. Там якась хрень є чи де? Десь гарчить, я чую. Лайно собачу. Ну я так розумію, що гра хоче, щоб я сюди зайшов, де музика. Мне страшно, Айзек. Я не хочу умирать, но это единственный выход. Ты не Николь. Николь умерла. Тебя здесь нет. Ты не Николь. Николь померла. Тебя тут немає. Айзек. Ми з Айзеком, як не дивно, рухаємося далі. Хоча мені здається, що десь зараз щось, якась падла може і вискочити, як завжди. Дошел, поспеши! Та я вже лечу на всіх. Попробуй сама тут пройти. Що тут свічок, по-моєму, тут що якісь? Ритуальщики якісь, блін, це.
від ріха подальше, то зараз знову щось вилупиться звідкись. Ага, знов ліфт. Знов ліфт. Та зайдеш ти в двері. Айзек. О, нарешті я збережений. Лише того мертвого чоловіка ти ящур турнував. Паскуди. Здівається над мною. Закривання-відкривання, так що це таке схема. Та давай зараз заберемо, бо може потім вже продам. Я щось затупив попродавати лишнє. Ладно, собачок, кредити забирай. Тут, по ідеї, после того, как Майкл Альтман объявил о своей находке... Ладно, це все слухати я не хочу, але тут якесь таке перечуття, що завжди якийсь вилетить бос. Чим можу подивитися? Ну, блин, локація красива. Это Тейдман! Он нашел тебя! Церковь, быстро! Да я побежу. Куда дальше? Дейна, церковь юнитологии? Но почему сюда? Это одно из немногих мест на станции Титан, куда у Тейдмана нет доступа. Разделение церкви и государства. Нет, Дейна, мы не должны сюда соваться. Куда угодно, но только не сюда. Айзек! Мой брат погиб, пытаясь спасти тебя. Это важно. Тут уже Айзек, харе вымахнуть. Все получится. Наверху в церкви есть одно безопасное место. Встречаемся там, ладно? Уже бежу. Господи, боже мій, що ж це за спозиції? Я щось не дуже. Зрозумів, які там місця. Ой, класна штука, мені вже подобається. Як добре, що її купив. Таракани довбані. На тобі. Ну, это все. Так, с 38 это у нас импульсный заряд. А у меня чогось, это что, у меня есть? Так. Нет. Что у меня есть лишнее? Так, это для снайперки, это что, контактные мины? Это что такое? Плазмовий для плазмового різака.
Давай выкинем нафиг. А вот импульсные заряды возьму. Потому что мне для цей штуки треба. Бля, це я тупанув. Пробіл нажав випадково. Так, куди мені йти? Сюди. Снайперський заряд. Та нахер мені треба стільки. Все, піднімаємось наверх. Все, я приїхав. А, я може продав. Чекай. Плазмінний заряд. Треба потім буде уважно подивитися, що йде для пістолета. Кілька ходів є. Там закрито, тут відкрито. Так, це що таке? Плазмова енергія. Та в мене стазія заряджена, не треба слушати. Що сюди було йти, тут скоріше за все сюди треба. Стоп. Так я ж тут. О, тут у нас якийсь. Вот і все. Мінус голова, мінус руки. Мінус нога. Блять, середня аптечка. Оце би мені здалося. Але чекай. Я заюзаю. Є, підняв. Хорош. Щось мене, короче, цей. Щось мене розводить. Я ж був. Розумію, що по колу хожу чи що? Так, я вийшов. Це зрозуміло. Вийшов куди? На другий поверх. Давай, відкриваємо двері. Духовенство. Тут закрито. Думаю, що мені треба двері вибити тут, точніше вікно. Показую сюди. Що далі мені тут робити потрібно? Я чуть вікно не вибух. Замените на границу. Все социальные. Срок защиты.
Ні, я щось реально туплю, я не розумію, а що мені треба? Та завалися ти. Щось, по-моєму, там треба включити. Я не розумію, що. Може, треба цей? Де він є? Ах ти хитра жопа. Мене ніяк не закінчують переслідувати. Так, сиді. У мене вже повністю. Знову вентиляція. Так кажуть, як завжди, різна вентиляція. Я щось мав нажати, і я провтикав. За глюки то такі. Що ж це за глюки то такі? Там в мене є двері, і я тут. Давай спочатку підемо сюди, раз я вже розбив. Блін, і сюди хід. Стоп, яке ж тут є? Я ж тут був, значить мені не сюди. Мені аж сюди потрібно. Вже щось побігло. Це що за хрін там побігло? Дійсно нам до мене біжить? Візьму-ка я ліпше автоматик.
назад. Показуємо мені сюди. Так, йдемо подивимося, що там за ніщики є. Так, показує мені сюди. Ну давай йдемо сюди. Треба бути в повній бойовій готовності. Тут всяка тварь може вискочити, блін, з будь-якої дірки. Вже щось жере. Вже щось жере десь. Відви, вже щось бігло десь. Бля, я вже очікував десь сюди, чесно слово. Вже очікую сюди йти. Вже в мене мандраж іде по цьому, по спині. Держись, я попытаюсь открыть все выходы в этой зоне. Поторопись, тут точно что-то есть. Це якась мощна тема є. Бля, це я зразу. Але буду знати. Так, а що мені робити? Дай ти в мене не показує, але йоп тебе за ноги. Бля, що за тварі? Давай виходь сюди. Особливо дерьмо. Диви, ховається. Айзек, боюсь, у мене не вийде. Так, дякую, блядь. Хороша ти помічниця. Ні, це херня проти мене. Беремо автомат. Ще одна дисципліна. Та вона не одна. Воно не одне. Що там виглядаєш, тварюко? Ну йди сюди. Лайно собаче. Кредити це добре. Статись на це. Ну я не тратив статис. Айзек, я не могу разблокировать лифт. Ты там сам сможешь что-то сделать? Не надо, я сможу, конечно. Отлично, как только запустишь просто... его, направляйся в похоронное крыло церкви, а затем вниз в усыпальницу. И запомни, супер. Важно, чтобы ты не... В похоронное бюро, как раз нормально. Комитет не может больше... Похоронить меня тут будешь, Тим. Дэйна, важно, чтобы я не что... Да что ты с той Дэйной, она тупая, как пробка. Зламати нам цей. Давай ще раз. Ламаємо повністю цю замок. Повністю ламаю цей замок. А що мені знати? Кудись в друге місце піднятися? Це друга сторона, напевно, того всього.
О, добре, що я забрав силовий вузол, це дуже хороша тема, Текс. Тупи, давай йди сюди. Це що таке? Я заміняю. Це що таке? Снайперський заряд. Особа нам зараз не потрібна. Хоча я ніколи не пробував за снайперки стріляти, треба. Ну стоп, я надіюся, я не прийшов звідси. Було закрито, стало відкрито. А тут я ще не був. І зараз знову якийсь залупінь має виспати. Що робить тіпні таракани на війні? Так, щось дало корисне з такий кусок ти? Дерьма, так, що це таке? Плазмовна енергія, в мене потрібно. Кредити, мені потрібно. Тут є хід кудись. Диви, диви. Віддихай. Тільки я ще зайду, подивлюся, бо там ще один хід. Я розбив. Просто руками розтрощу. Що там якесь було взаємодія? Що це таке? Забирання. Бити забирання. Айзек, я знаю, ти видиш символи теж. Они что-то значат. Да, я вижу символы. Мы для них угроза. Я знаю. Мы должны действовать вместе. Работать вместе? Кто они? У меня Дэдман? Строс. Это... Строс, отвечай же. Мені казало, що ти психопат, носатий. З тобою треба працювати щось. Класний костюмчик. Був би якийсь підсейв тут, а було би добре. Як я зразу про нього подумав. Так, друзі, сейвимося і вже продовжимо проходження Dead Space 2 наступного разу. Всім дякую за ефір, всім спокійної ночі.